Є наступний спікер цієї години, це Андрій Осадчук, народний депутат від «Голосу». Пане Андрію, дякую, що ви приєднуєтеся до розмови. Давайте поглянемо на важливу подію вчорашнього дня. Вчора просто безпрецедентне зібрання у Німеччині на військовій базі «Рамштайн». Більше 40 міністрів оборони країн світу зібралися обговорити українське питання. Масштаб цієї події ми зараз можемо оцінити, тому що було дуже багато заяв зроблено, і політичні аналітики роблять висновки про те, що Байден хоче увійти в історію як президент, який зміцнив демократичний світ, ослабивши Росію. Ну, це якщо коротко підсумувати ту аналітику, яку я читала. Що ви думаєте про цю геополітику? Наскільки вона ці кроки є зараз важливими для України? Доброго ранку. Ви знаєте, ми всі знаємо деталі зустрічі в Рамштайні, я думаю, може за рік, за два, може навіть пізніше, бо все це, звичайно, дуже окутано туманом секретності, бо всі розуміють, що ми знаходимося в повноцінному стані війни, тому багато нам всім не кажуть. Але те, що зараз зрозуміло, це те, що зустріч ця була абсолютно безпрецедентна. І вона, звичайно, є наслідком того, що Україна змінила порядок денний для Заходу. Будемо відверті, Захід завжди був прагматичний. Америка дуже важко пережила події в Афганістані. Це було зовсім недавно, як ми розуміємо, кінець серпня минулого року. І менш за все Заходу хотілося повторити в будь-якому вигляді ситуацію в Афганістані, а саме, щоб зброя і ресурси Заходу перейшли до ворогуючої сторони, в даному випадку до Російської Федерації. І так виглядає, що за всіма аналітичними даними західних розвідок і західних урядів, вони не розраховували, що Україна протримається там умовно більше місяця. Відповідно, величезного бажання надавати Україні велику кількість зброї ні в кого не було. Бо всі розуміли, що ця зброя просто потрапить до рук Російської Федерації, і Кремль буде продовжувати скалозубити, дивлячись на Захід, дякуючи їм в прямому смислі слова за військові поставки. Мужність українського народу, безпрецедентна ефективність української армії захистили не тільки Україну і нашу землю наразі, а змусило Захід тотально змінити своє ставлення до війни в Україні і до далекоглядних планів в стосунках Заходу з Російською Федерацією. Вже відкрито вони говорять те, що ми знали, вони ще десь днів 10-15 тому почали говорити закулісно, але вже відкрито вони говорять про те, що їхня глобальна мета, як вони дипломатично кажуть, послабити Росію. Зрозуміло, що відкритий клінч військовий вступати з Росією ні в кого немає бажання, і вони вважають, що немає потреби, допоки Україна здатна ефективно боротися. І наша ефективна боротьба, власне, поміняла цей політико-військово-логістичний тренд. Уже, знову ж таки, є публічною інформацією, що в Україні на кінець пішла та зброя, яку ми просили ще до 24-го, задовго, після 24 лютого неодноразово. Зараз ця зброя пішла. Вона не пішла в тій кількості, яка б нам була потрібна. Це теж ми маємо всі розуміти. Тобто навіть зустріч в Рамштайні на даний момент не означає, що ми маємо розслабитися і сказати все, що ми хотіли, ми отримали. Ні. Ми кожен день втрачаємо величезну кількість наших ресурсів. Нам їх треба не тільки поповнювати, нам їх треба збільшувати. Тому, так, поставки пішли, але їх треба набагато більше. І я думаю, що не менш важливим моментом, чим вчорашня зустріч в Рамштайні, є сьогоднішнє голосування в Сполучених Штатах, де мають остаточно затвердити так званий ленд-ліз для України. Всі розуміють, що ця прогулянка, так би мовити, надовго. Всі розуміють, що разовими пакетами допомоги, навіть якщо вони там великі, як американці оголошували, там 500-700 мільйонів, 800 мільйонів доларів зараз, цього все одно є абсолютно недостатньо, тому що потрібна системна робота з постійного надання Україні озброєнь, матеріалів, ресурсів, гуманітарної допомоги, підтримки української економіки, що теж має входити в цей пакет, тому що проїдати гуманітарну допомогу – це шлях в нікуди. Нам треба робити разом з союзниками все можливе, щоб центрально-західні регіони України повноцінно економічно працювали, створюючи економічний продукт і робочі місця
генеруючи податки і так далі. Але от весь цей комплекс завдань, він зараз от в дані дні фактично вирішується, що власне і фіксує довготривалий стратегічний вибір заходу, який на щастя Андрію, співпадає з нашим вибором. Пане Андрію, вчора Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, після зустрічі в Німеччині сказав, що Україна перейшла в принципову нову фазу переведення військ на озброєння НАТО. Чи не зарано робити такі заяви? А ви знаєте, у нас немає виходу. Знову ж таки, це вже не є військовою таємницею, але ми ж всі з вами знаємо, що в останні 8 років російські спецслужби провели декілька успішних акцій по знищенню українських військових складів. Ми втратили величезну кількість зброї, і перш за все мова йде про набої, тільки для стрілецької зброї, а снаряди для гармат, для гаубиць і так далі. А відповідно, ми зараз щоденно витрачаємо величезну кількість, знову ж таки, снарядів, і в найближчій перспективі зрозуміло, що навіть якщо ми використаємо ресурси наших союзників в Європі, є партнери в Азії, в Африці, які готові нам продавати радянську зброю, але тих набоїв, особливо артилерійських, їх не так багато взагалі існує в природі, їх же ніхто вже не виробляє. Тому ми зараз примушені для того, щоб ефективно вести війну з одного боку, а з іншого боку мати ефективну армію, щонайшвидше переходити на стандарти НАТО, перш за все стандарти озброєння, бо тільки таким чином ми можемо ефективно завершити цю війну. Ну і ще енергетичне питання. Вчора під вечір була інформація про те, що Росія відключила Польщу від газу. Там не дуже засмутилися, там кажуть, що вони планували енергетичну незалежність. У них на майже на 80% є запасу. І так само Німеччина зробила заяви про те, що день-два і у них буде план, як відмовитися від російської нафти. Знаєте, коли ми кілька місяців тому говорили про те, що нам не дають зброю і треба щось робити, ситуація була змінена. І зараз я бачу, що ситуація з енергетичним ембарго так само міняється. На вашу думку, яке рішення приймуть європейські країни, чи будуть вони одностайні у цьому? Ну, я вас доповню, ще Болгарію вони відключили вчора від поставок газу. Uh-huh. Тобто вже не менше 2-4 країн знаходяться під російським шантажем. Але я вам скажу, що це історія про те, наскільки все-таки кремлівські керманичі прямолінійні, агресивні і тупі. Вони оцю от логіку грубої сили застосовують кругом і до всіх, і насправді вони не виглядають як геополітичні гравці, які здатні на 3-4-5 ходів прораховувати вперед. Тільки тупа груба сила. Але зараз, ви ж бачите, все виходить з точністю навпаки за третім законом Ньютона. Чим більше вони давлять, тим як мінімум такий самий супротив вони отримують від Заходу. І зараз зрозуміло, що вже ніхто не піде з ними на якісь угоди. І фактично цими агресивними діями вони стимулюють те, чого ми добивалися останні місяці. Тобто вони фактично самі провокують самі для себе ембарго. Я думаю, що Європа, Захід знайдуть можливість компенсувати втрати поставок енергоносіїв зараз. Ну і плюс тут не треба бути глибоким аналітиком, щоб розуміти, що йде весна і літо. Це найгірший час, коли можна когось шантажувати російськими енергоресурсами. Тому я думаю, що Росія черговий раз робить нам геополітичну подарунок, фактично, яким, я сподіваюся, ми всі зможемо скористатися і ще більше натиснути економічно на Російську Федерацію, бо санкційний фронт, він не менш важливий, ніж військовий. Ми маємо економічно знищити Російську Федерацію. Пане Андрію, щиро дякую за включення. Спасибі, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Андрій Осичук, народний депутат від «Голосу». Вже має